У Сєвєродонецьку продовжуються бої. У місті залишається близько 15 тисяч жителів. Противник зосередив свої сили на наступальній операції на Лисичанськ. Нашим захисникам вдалося на певний час зробити такий контрнаступ. Вони звільнили майже половину міста, але зараз ситуація знову трохи для нас погіршилась. Тобто, ті позиції, які були в промзоні, які постійно там боронять хлопці лінію, от Сєвєродонецьку лінію захисту, лінію оборони, то там вони і зараз і залишаються, саме в промці. Набагато більше ми відчуваємо, що набагато більше обстрілів стало і по Сєвєродонецьку, і по Лисичанську. Руйнують все повністю. У Лисичанську обстріляли пекарню. Там випікали хліб для місцевих і під час війни. За минулу добу з Луганщини евакуювали 98 людей. На Сєвєродонецькому напрямку ворог обстрілював наші війська з мінометів та артилерійських систем різного типу. Постраждала також цивільна інфраструктура в районах населених пунктів Метьолкіно, Борівське, Устинівка, Тошківка та інших. Напередодні командні пункти та передові позиції Лисичанська відвідав президент України Володимир Зеленський. Нагородив військових Збройних сил України. За добу на Донеччині та Луганщині відбили 7 атак ворога. Російські війська обстріляли тут більше 20 населених пунктів. Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.